Порошенка. Яку за традицію будемо всією громадою змушувати його виконувати? Президент хоче скасувати можливість суддям відпускати топ-корупціонерів під заставу. Цитую. По найбільш тяжких корупційних злочинах я абсолютно впевнений. Грошову заставу треба скасувати. Коли ти президент, за твоїми обіцянками мають слідувати реальні вчинки. Інакше ці слова – пусті балачки. Виглядає, що це саме той випадок. Чому я переконаний, що ці слова – лише обіцянка, яку без тиску президент ніколи не виконає? Бо він те саме обіцяв 3 роки тому і нічогісінько за цей час не зробив. Цитую його заяву від 8 липня 2015 року. Питання скасування можливості використовувати застави для корупціонерів є на сьогоднішній день дуже важливим завданням для Верховної Ради. Від першої обіцянки пройшло 3 роки. 0 результату. Від останньої обіцянки пройшло 2 тижні. Порошенко навіть законопроекту відповідного до Ради не подав. До речі, коли він прийшов вихвалятися перед молоддю своїми здобутками, ті його прямо запитали, коли він втілить обіцяне. Знаєте, що відповів президент? Зробимо це, коли запрацює антикорупційний суд. Ну, тобто, мінімум через півроку. Дуже зручно для оточення Порошенка, представників якого затримують детективи НАБУ, а найгуманніший український суд відпускає під смішні застави. Одним словом, без суспільного тиску ця обіцянка Порошенка закінчиться аналогічно з проданим ним бізнесом і закінченим за кілька днів АТО. З цього приводу згадується давня приказка про їжачка, який така горда птаха, що без копняка не літає. Ну а тепер про хороші новини від тих, хто системно роздає копняки в корумпованій політичній еліті. Отже, рубрика «Хороші новини» від НАБУ. Розпочнемо з розслідувань проти друзів президента. Журналісти з'ясували, що НАБУ веде кримінальне провадження за фактом можливого незаконного збагачення заступника голови адміністрації президента Олексія Філатова. Саме Філатов є могильником оновлення судової системи. Саме він разом із Порошенком знехтували історичний шанс реформувати судову систему. Такий головастий чоловік, а забув вказати в декларацію матір власного сина, свою цивільну дружину Ганну Бабич, ну та її юридичну компанію. І бачите, так трапилося, що фірму Бабич створила одразу після призначення Філатова на посаду в АП. І відтоді отримала низку вигідних контрактів у сферах, де рішення ухвалюють давні друзі Філатова. Зразком геббельсівської маніпуляції є офіційний коментар з цього приводу адміністрації президента. Цитую. У декларації Філатова зазначені всі його доходи та активи, які мають зазначатися в ній згідно з законом. Що? Ще раз для тугих з Банкової. Філатов не вказав матір власної дитини і її свіжостворену компанію, яка стала на диво успішною після призначення її цивільного чоловіка на посаду. Щиро бажаю пану Філатову стати клієнтом судової системи. Щоправду, не пригрітих ним старих корумпованих суддів, а обраних на чесному конкурсі суддів антикорупційних. Переходимо до протидії обкрадання корупціонерами нашої армії. Справу Львівського бронетанкового заводу передають до суду. Нагадаю, йдеться про поставку заводом використаних військових двигунів по ціні нових. Таким чином, у нашої армії вкрали 15 мільйонів наших гривень. Нагадую, що в рамках цієї справи детективи вручили підозри начальнику Центрального управління Збройних сил України, між іншим генерал-майору, а також директору Львівського бронетанкового заводу та його заступнику. До речі, завдяки цьому розслідуванню НАБУ Міноборони вже відсудило назад 5 мільйонів завданих корупціонерами збитків. А ми продовжуємо тему оборонки. НАБУ долучило до розслідування розтрати на Житомирському танковому заводі докази розкрадання комплектуючих до бойових машин на суму понад 12 мільйонів гривень. Аудитори встановили відсутність 42 найменувань комплектуючих на 12 мільйонів гривень. Досиплю до цих хороших новин трішки зради від Назара Холодницького, підлеглі якого закрили провадження НАБУ щодо незаконного збагачення начальника Академії сухопутних військ України. Позаминулого року журналісти показали, як генерал, який офіційно зареєстрований в гуртожитку, насправді користується 2 заміськими маєтками, 2 квартирами та свіженьким «Лексусом». І, звичайно, нічого з цього добра не декларує. За рік був готовий текст підозри, але прокурора Холодницького спочатку гальмували процес, а потім взагалі закрили провадження. Як зустрінути Холодницького у Львові, звідки він родом,
плюньте йому під ноги. Таким, як він, має бути некомфортно в середовищі пристойних людей. Ну і закриваємо цей блок ще однією хорошою новиною. Заступника прокурора Вінниччини судитимуть за хабар в 5 тисяч доларів. Відповідну справу НАБУ скерувало до суду. Надихнулися перемогами? Точно? Бо закінчуватимемо рубрикою «Клятий корумпований український суд». Готові? Поїхали! Суд звільнив Розенблата від елементарних зобов'язань перед слідством. Наприклад, прибувати до детектива, прокурора або суду за першою їхньою вимогою. Повідомляти їм про зміну свого місця проживання, роботи. Та навіть утримуватися від спілкування зі свідками та іншими підозрюваними. Суд також зняв усі зобов'язання перед слідством з мера Одеси Труханова, якого НАБУ звинувачує в розкраданні наших 180 мільйонів гривень. Навіть повернули закордонні паспорти чоловікові і дозволили вільно виїжджати за межі України. Суд також відмовився навіть пояснювати, якого біса зняв арешт з половини грошей Труханова. До речі, запобіжні заходи значно пом'якшили двом іншим фігурантам цієї справи – заступнику Труханова Вугельману і директору відповідного департаменту Олексію Спектору. Бачите, як добре стараннями старих корумпованих суддів йдуть справи у Труханова. Видно, не дарма цей патріот з російським паспортом нещодавно вишивав рушник з дружиною Порошенка. А ще українські служителі Феміди за гроші легли.